Вітаю! Записала невеличкий майстер-клас для вас, як створити таку ажурну мальовку на тонованому картоні. Я зробила розмітку білим акварельним олівцем і білою фарбою розпочала малювати спочатку стеблину головну. Наступний крок – малюю самі великі елементи композиції. У мене це така квіточка або листочок, створена з горішків кругленьких. Кожний горішок в мене починається від центру квіточки, і в кожному горішку в мене всередині по 5 мазочків. Спочатку я малюю центральний мазочок, а потім в кожній половинці ще по 2 мазочки. Якщо мазочки виходять не досить рівні, можна їх ще раз повторити, бо малюю я білою фарбою, і це легко виправити. Коли квіточка вже домальована, я її оздобила таким пухнастим комірцем знизу. Тонесенькі всі лінії цього комірця сходяться в центрі квіточки в одну крапочку. Ось так з другого боку теж малюю ці тоненькі лінії. Далі прикрашаємо крапочкою. Наступний крок – це пірчастий листочок. У мене їх декілька на мальовці, тому я одразу малювала всі пірчасті листочки. Вони малюються зернятками, ажурні, такі гарнесенькі, легесенькі виходять, як пір'їнка. На мальовці у мене декілька елементів, які називаються будячки. Вони створені з горішка знизу, який оздоблений таким комірцем теж пухнастим. А зверху у нього така шапочка із зерняток, як половинка ромашки. І малюємо зернятко за зернятком цю верхню частинку будячка. І так малюю я всі будячки на усій мальовці одразу. Ще в мене такий є гостренький листочок або теж квіточка із гостреньких горішків. Три горішка, вони теж сходяться в центрі. І всередині кожного горішка в мене всього 3 мазочки. Ці горішки більш такі легкі вийшли. І домальовуємо всі 3 листочки чи пелюсточки. Далі домалювала я стеблинку і теж прикрасила пухнастим комірцем знизу. Тонесенькі лінії, кінчиком котячого пензлика малюю. Ще в мене на мальовці є такі бутони, які намальовані з горішків. Я теж їх всі одразу промалювала. І теж під ними намалювала пухнастий комірець. Вздовж стеблинки, яка не головна у мене на мальовці, я намалювала листочки в формі гострих горішків з 3 мазочків. Горішки такі фантазійної форми, і вони зменшуються доверху. Знизу більш великі, а зверху вже такі більш маленькі горішки ці. Горішки, листочки, малесенькі зовсім зверху. Намалювала завитки, у мене просто такі вусики закручені на мальовці цього разу, я не робила довгі закручені завитки. І вздовж усіх стеблинок малюємо протягнуті листочки, щоб стеблинки не були лисі такі голі, щоб композиція була заповнена, гармонійна і подобалась. Є в мене на мальовці 2 комашки – бабка та метелик. Окремо є в мене невеличкі майстер-класи, записані на каналі, як малювати метелика та оцю бабку. Але я залишила, як їх малювати, і в цьому майстер-класі. Тіло у бабки створено з такого видовженого горішка, з тонесеньких-тонесеньких мазочків. Крильця – це теж горішки гостренькі. Верхні крила, вони
більш товсті і більш такі рівні. Всередині в мене кожного ріжка 5 мазочків. А нижнє крило, воно такої фантазійної форми вигнутої. Всередині теж влазить у мене по 3 мазочки. І з іншого боку теж малюємо симетрично 2 крила. Верхнє більш рівне таке крило, горішок довгий, гостренький. А нижнє крило теж таке вигнуте. І всередині в нього по 3 мазочки. Очі я поставила ватною паличкою і носик домалювала малесеньке зернятко котячим пензликом. На крильцях я намалювала такі вигнуті лінії, які називаю крабиками. Прикрасила так бабку і маленькими крапочками зубочисткою поставила крапочки і зворотньою частиною пензлика теж крапочки. І метелик. Метелика я почала малювати не з тіла, а спочатку малювала крила. Крила – це теж такі горішки. Верхнє крило, воно більш товстеньке, таке величеньке. Багатенько в нього всередині там мазочків горішку. А нижнє крило теж вигнуте, як і у бабки. Ось такої форми. Гостренький горішок, всередині 3 мазочки. Далі я намалювала тіло, теж видовжений горішок. У мене він всього з 3 мазочків. Голова – це крапочка ватною паличкою, потім вусики закручені такі і носик. Крильця теж прикрасила вигнутими лініями. Далі маленькі лапки. А, крапочка ще, да, забула. І маленькі лапки зернятка. І ще такий легенький комерець, щоб був гарненький метелик. На білих крапочках зверху я поставила ще золотим акрилом крапочки, ватною паличкою або зворотньою частиною пензлика. І в тих місцях, де доречно це, на листочках, по декілька крапочок, на цій стеблинці на початку листочків теж крапочки золоті. Де побачите, у метелика на крильцях. Ще домалювала декілька зерняток золотою фарбою між горішками. І вийшла ось така мальовочка. Спробуйте і ви намалювати. У вас все вийде, це не дуже складно. Тут прості елементи. Натхнення вам. Малюйте з задоволенням, повільно і насолоджуйтесь.